Вітаю всіх, хто зараз слухає Радіо Дніпро. В прямому ефірі програма «Тема дня». У студії ведуча Мальвіна Карпенко. У Дніпрі в міській базі обліку домашніх тварин зареєстровано 439 собак та котів. Про це повідомило комунальне підприємство «Зооконтроль». Нагадаю, нині в місті триває обов'язкова реєстрація собак. З 1 січня власників незареєстрованих собак очікують штрафи. Таке рішення ухвалила міська рада ще торік. Для чого необхідно реєструвати тварин та скільки це коштує, про це ми сьогодні говоримо з начальницею відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Іриною Пономаренко. Вітаю вас в нашій студії. Здравствуйте. А вас, шановні радіослухачі, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 098-273-45-57. Також відправляйте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Пані Ірино, що ось включає в себе саме реєстрація тварин і скільки це коштує для власників? Реєстрація облік тварин включає внесення даних про тварину в електронну міську та міжнародну базу з присвоєнням кожній тварини індивідуального номеру, введення в тіло тварини транспондера, це чіп, і видачі власнику тварини індивідуального жетона і картки реєстрації. Вартість повної реєстрації, це чіп і жетон, коштує 172 гривні 27 копійок. Неповна, якщо у тварини вже є чіп і видача потрібна тільки жетону, це коштує 94 гривні 89 копійок. Також міська влада виділила кошти на льготну категорію для льготної реєстрації для льготної категорії населення. А хто саме ці люди? Це інваліди війни, учасники бойових дій, учасники війни, ветерани праці, громадяни, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи та їх діти, жертви нацистських переслідувань, інваліди, пенсіонери, багатодітні родини. Для цієї категорії населення реєстрація повністю безкоштовна. А ось де саме можна провести таку реєстрацію? Льготну реєстрацію можна провести тільки на базі КП «Зооконтроль», це Березінська, 60, а по звичайну реєстрацію можна провести у нас, і ще з нами співпрацюють 15 клінік по городу, в них також можна зареєструвати свою тварину. А ось де можна дізнатися адреси цих клінік? Адреси можна дізнатися на сайті Animal ID Info, та на нашій страничці в Фейсбуку КП «Зооконтроль ДМР». Там є повний список цих клінік. А що ось необхідно мати власникам для реєстрації ось тварин з собою? При реєстрації потрібно мати паспорт громадянина України, це власника, також паспорт тварини. Ми перевіряємо вакцинацію від сказу. Вона потрібна бути не раніше, ніж рік зроблена, не пізніше, пробачте. Для льготної категорії населення потрібно ще мати ксерокопію пільгової удостовірення. Свідоцтво? Свідоцтво, да, це ми теж перевіряємо. Ну і саму тварину, і сам власник потрібен. А ось який час потрібен на цю реєстрацію? Скільки займає це часу? Реєстрація приблизно 15-20 хвилин. Для тваринки це пару секунд. От, ну, заповнення документів – це основна база для реєстрації. Тобто тваринка буде зареєстрована і в міській, і в міжнародній базі тварин. Ось ми запитали у дніпрян, як вони ставляться до такої реєстрації. Я проти чіпування, не розумію, яку користь воно принесе моїй собаці. Якщо навіть є шанс, що вона загубиться, це не привід вживляти їй чіп.
З одного боку, це хороше нововведення. Якщо собака когось покусає, хазяїн отримає штраф. В парку часто гуляють діти, а власники тварин не тримають їх на повідку. У мене, наприклад, всі дорослі собаки чіповані. У мене, наприклад, всі дорослі собаки чіповані. Я це зробив, щоб у разі втрати їх можна було легко знайти. Мені здається, що чіп потрібен собакам, яких вивозять за кордон на виставки чи у разі місця проживання. За європейськими стандартами тварина повинна бути прочіпована. Я би обійшлася без чіпу, а ось жетон повісити могла. Мені б хотілося, щоб таке чіпування провели і на безпритульних тваринах з метою їх відстеження та ідентифікації. Давно пора, по крайній мірі, должна же бути. Давно вже час. Принаймні, повинна бути відповідальність у тих господарів собак, які заводять за принципом «погрався і викинув». Так що я вважаю, що одне з джерел збільшення численності бродячих собак – це саме те, що власники викидають тварин на вулицю. Ось деякі люди погоджуються зробити, зареєструвати свою тварину, але ось їм не подобається саме чіп, який вживляється ось в собаку. Чи безпечний він ось для тварини? Чіп зовсім безпечний. Це як маленьке рисове зернятко, ніякої шкоди для тварини не відбувається при введенні цього чіпу. Вводиться він підкожно, тобто це не операція, як раніше думали люди, а безболісне це введення. Тому я не бачу ніяких проти для цього введення. Шановні радіослухачі, нагадаю, ми працюємо наживо, тож прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 098 273 45 57. Також відправляйте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. І ми говоримо про реєстрацію тварин, яку нині проводять у Дніпрі з начальницею відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Іриною Пономаренко. Пані Ірина, а ось на вашу думку, скільки взагалі нині ось в нашому місті тримають собак? Я зараз не зможу вам відповісти, тому що якраз реєстрація проводиться для того, щоб ми зрозуміли, скільки домашніх тварин в нашому місті. Тому що КП «Зооконтроль» має хоч якісь поняття про безхатніх тварин, тобто ми їх стерилізуємо, відлавлюємо. Ми, от було питання по поводу того, щоб ідентифікували безпритульних тварин. Ми їх ідентифікуємо. То якщо ви бачите на вулицях міста тваринку з кліпсою на вусі, це собачка, яка простерилізована, провакцинована від сказу і повернена на місце проживання. І в цій кліпсі якраз і є інформація про собаку, коли вона стерилізована, коли вона провакцинірована від сказу. Тому це питання ми закриваємо з безпритульними тваринами. А по хатнім тваринам у нас немає ніякої інформації, тому реєстрація якраз і проводиться для цього. Також реєстрація проводиться для контролю за вакцинацією, тому що дуже багато власників не вакцинують своїх тварин, а це, ну, дуже небезпечно, і це треба робити. Також повернення загублених тварин власником. Зареєстрована тварина намного швидше повертається додому, ніж незареєстрована. Реєстрація необхідна для статистичних даних про собак міста, для створення відповідної інфраструктури, майданчик для вигулу, станції для прибирання. Як ви сказали, зараз в місті зареєстровано 438 собак. Ну, це не всі, і ми це прекрасно розуміємо. Ну, і немаловажне – це відповідальність власників за свою власність. Також люди казали, що водять без повідка, без намордника. Власницькі тварини також кусають людей, і власники не несуть ніякої відповідальності за це. Це неправильно, і це треба міняти. І ми маємо перший телефонний дзвіночок. Вітаю вас. Говоріть, будь ласка, ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. Алло. Так, ми вас слухаємо.
Так, у нас зірвався телефонний дзвіночок, але ми маємо повідомлення, питання, яке надійшло на наш вайбер. Якщо я не хочу чіпувати свою собаку, то що мені робити ось? Чи загрожують мені якісь штрафи, нас запитують вас? Ну, згідно з правилами, які введені в нашому місті, так, з 1 січня 2019 року всі собаки повинні бути зареєстровані. Зареєстровані – це у собаці повинен бути чіп та жетон. Якщо цього не буде, власник може отримати штраф. Тому, ну, заставити ми ніяк не зможемо владельців собак. Тут тільки вже на розсуд власника. І ми ще маємо один телефонний дзвіночок. Вітаю вас, говоріть, ви в ефірі. Алло. Так, так. Алло, здравствуйте. А если у меня 4 собаки, если это мне сколько денег нужно готовить? Это же очень дорого. Как это начисляется? Спасибо вам. Дякую вам за питання. Ну, я считаю, что у каждого владельца животных должно быть столько животных, сколько он имеет возможность обеспечивать. То есть у каждого животного должно быть медицинское обеспечение. Животное, каждое животное нужно кормить. 172 гривны 27 копеек – это разовая регистрация, это на всю собачью жизнь. То есть я не считаю, что эта сумма какая-то запредельно большая. И поэтому можно регистрировать не всех сразу. Можно регистрировать одну, потом вторую. То есть, ну, тут уже выбор владельца. И если человек завел 4 собаки, он должен за эти 4 собаки и отвечать. А вот с какого віку можно реєструвати тварин, вживляти їм чип? С любого. Вот в правилах вообще прописано о том, что по истечении 10 дней после того, как владелец приобрел животное, он должен его зарегистрировать. А якщо це маленький ось щеня? Сейчас все больше и больше питомников переходит вместо клейма на собаки, идентифицировать свой питомник, он переходит на чипирование. То есть маленьких щенков, начиная с месячного возраста, их чипируют. Это, ну, абсолютно и маленьких пород, и большие породы. То есть поэтому можно с любого возраста проводить регистрацию. У нас были и трехмесячные щенки, вот, и абсолютно все проходило безболезненно и хорошо. И мы еще маем один телефонный звеночок. Витаю вас, говорить, мы в эфире. Алло. Так, так. Говоріть, задавайте своє питання. Я передам з внуки. Так, не чують нас, слухач нас. Так, і ще у нас є повідомлення Viber. Вас запитують, звідки ось така технологія реєстрації прийшла до нас? Це міжнародна реєстрація. Міжнародна. Така реєстрація проводиться не тільки в Україні, а й в інших містах, і зарубіжжя. Це стандартна реєстрація. В деяких містах України проводиться реєстрація тільки жетоном, але в нашому місті влада вирішила, щоб була повна вже відповідальність власників. Тобто жетон можна загубити. А чіп – це вже у собаці. В цьому чіпі занесена вся інформація про власника, про тварину. Це вже юридичне підтвердження тому, що собака – це ваша. У нас був такий випадок, коли прийшла жінка, і вона загубила своє цуценя. І вона знайшла того чоловіка, який знайшов її цуценя, але не захотів віддавати. І поліція ніяк не змогла довести. І жінка не змогла довести, що це її собака. Якщо б ця собака була б зареєстрована, собаку би просканували, і вже зразу би через деяких хвилин вже зрозуміли, хто власник.
тому що, ну, тому я вважаю, що для власників це є тільки плюси по реєстрації. Ми маємо питання, яке надійшло Viber, чи потрібно ще чіпувати обов'язково котів? Котів в нашому місті – це побажання. У нас є в базі вже зареєстровані коти, але це не обов'язково. Тому це вже на розсуд власника. Я знаю, що ви до себе в зооконтроль забираєте ось тварин, які загубилися. Так. А ось як часто в цих ви знаходите їхніх власників, чи ці собаки мають чіпи, чи жетони ось? Да. Як складно ось знайти власника? В зооконтроль завжди потрапляють загублені тварини, це проходить майже кожен день. Ну, деяких є, деякі тварини вже є зареєстровані, і знаходження власника – це 10-15 хвилин. І власник приїжджає і забирає свою собаку. А ті тварини, які не зареєстровані, вони знаходяться дуже довго. Це стрес для тварини. Також бувають це не загублені, а викинуті тварини. І вони сидять і чекають вже на нового власника, який їх не придасть і буде любити. Поэтому дуже багато загублених тварин, і якщо б у них вони були зареєстровані, вони дуже швидко знаходили б і поверталися додому. Шановні радіослухачі, нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня». І говоримо ми сьогодні про реєстрацію тварин, яку нині проводять у Дніпрі. З начальницею відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Іриною Пономаренко. Тож, прошу долучатися до нашої розмови за телефоном 098-273-45-57. Також відправляйте свої повідомлення на наш вайбер за цим же телефоном. Тож, пані Ірино, ми ще маємо один телефонний дзвіночок. Вітаю вас, ви в ефірі, говоріть, будь ласка. Говоріть, будь ласка, ми вас слухаємо. Добрий вечір. Добрий. Вот вы так все хорошо рассказываете, что это и недорого, и для животного безопасно. А скажите, вот зачем вообще нужна эта регистрация, если она проходит только в Днепре и во Львове, если я не ошибаюсь? Возможно, местные власти нашли еще один источник, чтобы пополнить скорбничку Днепра. Лучше бы подумали, как сделать нормальный приют для животных, а не за регистрацию еще людей брать деньги. Ведь из-за этого люди перестанут брать животных себе в дом с улицы, чтобы их не регистрировать, они их и так и лечат, и кормят, еще за регистрацию платить. Спасибо. Дякую вам за питание. Да, спасибо за вопрос. Я отвечу. Во-первых, те животные, которые пристраиваются с КП «Зооконтроль», для них регистрация бесплатная. Во-вторых, по поводу приюта. Все прекрасно понимают о том, что 70% бездомных животных – это выброшенные потомства от домашних животных. Это те же потерянные животные, это те же выброшенные животные. Очень много таких животных попадает в КП «Зооконтроль». Поэтому без регистрации и мы не можем уменьшить численность бездомных животных. Поэтому регистрация необходима. Такая регистрация проходит не только во Львове и в Днепре. С каждым днем все больше и больше городов приходят к этому. Сейчас разрабатываются правила для Днепродзержинска, для Павлограда, это уже Днепропетровская область. То есть сначала такие правила разработали крупные города, сейчас стараются и маленькие города тоже, они понимают важность этого вопроса, и поэтому все больше и больше городов приходит к этой регистрации. Поэтому я не вижу никаких проблем для того, чтобы регистрировать свое животное. Также к нам очень много попадает жалоб о том, что домашние животные кусают,
нападают. Многие владельцы гуляют без поводков, без намордников. Не можно даже встречаться с собакой. Да, когда приезжает полиция, обычно хозяев говорит, это не моя собака. И доказать и привести к ответственности владельца не имеет никакого смысла без регистрации. Поэтому регистрация нужна и в этом числе тоже. І вас запитують ось слухач через наш вайбер, чи відомо вам якісь будуть штрафи для власників незареєстрованих тварин, як їх ось будуть виявляти? Нет, это не наша компетенция, это будет компетенция полиции, то есть этим будет заниматься полиция, муниципальная варта. Жетон, который выдается при регистрации, это как раз визуальное подтверждение того, что животное зарегистрировано. И после 1 января 2019 года, если на собаке не будет жетона в общественных местах, полиция имеет право остановить и поинтересоваться, впрочем, и выписать штраф. Какой именно этот штраф, это уже обращаться нужно в полицию, поэтому это административное нарушение, и штраф будут выписывать именно они. А ось яка інформація міститься саме на жетоні? В жетоне имеется информация про владельца и про животное. Возраст, фотография, порода, про владельца, фамилия, имя, отчество, телефон, адрес проживания. Но, опять же, эти все данные, они защищены. То есть при сканировании животного и при сканировании чипа или жетона эти данные закрыты, потому что это персональные данные, то есть их не видно. Поэтому за это можно не переживать. Их видит только городской модератор, который и может связаться с владельцем і сообщить, де животне. А ось якщо людина знайшла собаку з таким ось жетоном, куди їй звертатися? На жетоні на одній стороні написан телефон зооконтроля, по которому можна позвонити. Такі случаи вже були, і це займало буквально 5 минут, і владелець вже мав інформацію, де животне знаходиться. Тот чоловік, який знайшов животне, він дзвонить в КП «Зооконтроль», називає номер, який знаходиться на обратній стороні жетона, и модератор уже в базе вбивает номер и находит владельца, созванивается с владельцем и передает данные, где животное находится. Ще вас запитують ось повідомлені Viber. Слухач запитує вас, а ось якщо собака живе у дворі і не виходить за двір, чи потрібно її реєструвати? Всіх потрібно реєструвати. І ті, які не виходять з квартири, і ті, які не виходять з двора, тому що дуже часто загублені тварини – це тварини, які зірвалися з цепка, зірвалися з поводка, злякалися салютів, злякалися грози. Тому казати, що тварина не виходить з двора – це неправильно. І також дуже багато тварин, які знаходяться в частних домівках, вони не вакцинуються від сказу. Власники так і кажуть, та навіщо, це ж дворняшка, це ж на ціпку. Це також неправильно, і всі тварини повинні бути вакциновані від сказу. Це дуже небезпечна хвороба не тільки для собак, а й для людей. І при реєстрації ми якраз і перевіряємо цю вакцинацію. І на завершення нашої програми можете ще раз нагадати нашим слухачам, де можна зареєструвати собаку та що необхідно взяти з собою. Так, для того, щоб зареєструвати собаку, можна звернутися до КП «Зооконтроль» за адресом вулиця Березінська, 60, або зателефонувати, якщо є якийсь під питання за номером 067-908-89-86 на будь-які питання, там вам відповість. Так, і які документи, так? Так. Так, документи – це паспорт громадянина України, це паспорт власника, паспорт собаки. Якщо це льготна реєстрація, то з собою мати посвідчення льготне. Власник і тварина.
Так, дякую вам, що завітали до нас. Дякую вам. Нагадаю, гостем нашої студії була начальниця відділу реєстрації тварин комунального підприємства «Зооконтроль» Ірина Пономаренко. Це була програма «Тема дня». Для вас у студії працювала ведуча Мальвіна Карпенко, режисер ефіру Олександр Сохач.